Продуктові набори, теплі речі, медикаменти, дитяче харчування та багато інших важливих речей для миколаївців і переселенців. У волонтерів фонду «Volunteer.in.ua» робочий день триває з 24 лютого, коли російський агресор розпочав повномасштабне вторгнення в Україну. Фактично, щодня активісти підтримують тих, хто через війну опинився в скрутних життєвих обставинах. На сьогоднішній день фонд оказує практично, скажімо так, большому количеству как населения гражданским, так и тем, кто нуждается в этой помощи. Сегодня максимально мы уделяем внимание, это те люди, которые остались в городе, это пенсионеры, это малоимущие со справкой, это многодетные семьи, это те люди, которые реально подпадают под те категории, которые сегодня, ну, скажем так, мы обязаны помочь, так как мы являемся волонтерським центром і благотворительним фондом. Волонтери зазначають, у центрі намагаються нікому не відмовляти і повноцінно забезпечувати допомогою нужденних. Пані Анна прийшла разом з донечкою Вікторією. Дівчинці 1,5 роки. Їй потрібне особливе харчування і трохи речей. Прийшли сьогодні отримати допомогу дітям у вигляді дитячого харчування, одягу, також засобів гігієни. Ну, все, що шукали, все, в принципі, нам надали. Ми дуже задоволені. Дуже важлива ця допомога волонтерська. Вони великі молодці, що в складний такий час вони допомагають сім'ям. Окремим напрямком в роботі центру є забезпечення медзакладів Миколаєва необхідними лікувальними засобами та розхідними матеріалами. Медпрацівники зізнаються, їх не буває забагато. Фонд «Volunteer.in.ua» сам знайшов нас і запропонував свою допомогу. Почався наступ, почалися проблеми з забезпеченням перев'язочним матеріалом і якісь. І от запропонували свою допомогу. Вона нагальна, вона якісна, з нею дуже зручно працювати. Прив'язувальні матеріали, кое-які медикаменти і розтвори для прив'язок. У фонді прагнуть постійно розширювати перелік речей та засобів, якими готові допомогти людям. Наразі здебільшого сконцентрувалися на видачі питної води і забезпеченні засобами обігріву. У нас включаються сьогодні дуже багато. У нас навіть більше всього нам допомагали частні ліца. Нам допомагала діаспора з Японії, нам допомагала європейська діаспора, яка знаходиться в Германії. У нас сегодня и Италия помогает нам, скажем так, предоставляя гуманитарную и благотворительную помощь. Но больше всего, скажем так, мы сегодня благодарны компании WCK, которая помогает нам продуктовыми наборами. И ту большую часть населения, которая нуждается в продуктовых наборах, мы сегодня, наша команда отгружает, целыми домами. Нині у фонді «Volunteer.in.ua» працює близько 15 волонтерів. Прозорість та звітність діяльності центру можна відслідковувати на офіційному сайті організації. Усіх небайдужих та готових допомогти активісти запрошують долучатися до благодійного рахунку і задонатити на допомогу нужденним. Олександр Матюшенко, Роман Базик, телеканал «Март» для «Є новин».